Нет. Постріл! Українські захисники продовжують ефективно нищити російських окупантів та техніку ворога. Відео своєї роботи виклали бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ДШВ ЗСУ. Мінометні розрахунки миколаївських десантників підтримують вогнем своїх побратимів. Накривають також і позиції окупантів, створюючи усі умови для виконання бойових завдань українською піхотою. В роботі мінометного розрахунку найважливіше – це швидкість та точність. Влучали в танки, влучали в БМП, піхоту не рахуємо. Ми нанесли вогневе ураження противнику, наша піхота ще й добила його, замість того, щоб їх просто розібрали. Окупанти зазнали втрат при спробі штурму на Бахмутському напрямку. Українські захисники придушили наступ росіян у бік Бахмута та на Південно-Бузькому напрямку. Ворог відступив і зосереджує зусилля на недопущенні наступу сил оборони. Ворог здійснює систематичні обстріли позицій наших військ вздовж лінії зіткнення для запобігання перекиданню резервів на інші напрямки. Попри проблеми із логістикою, окупанти намагаються поповнити запаси боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. У Генштабі ЗСУ також повідомляють, що за минулу добу ліквідували ще 150 російських солдатів. Відтак, загальна цифра втрат РФ в особовому складі сягла позначки в 39 тисяч. Особового складу близько 39 тисяч осіб ліквідовано. Танків 1704, бойових броньованих машин 3920, артилерійських систем 863, РСЗВ 251, засобів ППО 113. Літаків 221, гелікоптерів 188, автомобільної техніки та автоцистерн 2803, кораблів-катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 713, крилатих ракет 167, спеціальної техніки 72. Альянс НАТО у Чорному морі. У болгарській акваторії моря розпочалися навчання, в яких беруть участь 11 країн. Зокрема, це США, Німеччина, Франція, Італія, Польща, Туреччина та інші. До маневрів залучили 24 бойові та допоміжні кораблі та катери, 5 літаків, 4 гелікоптери та 1390 військовослужбовців. Це є перші масштабні навчання з моменту вторгнення Росії на територію України. Попри те, що нині є ризик через велику кількість протикорабельних мін у воді. Росіяни вичерпали запас крилатих ракет типу Х-101. Про це заявили експерти Міжнародного інституту стратегічних досліджень. За їхніми даними, саме через нестачу новітніх ракет їм довелося застосовувати протикорабельні ракети типу Х-22 та Х-32 із бомбардувальників Ту-22. При таких умовах вони мають обмежену точність для ударів по наземних цілях. Таке поєднання великої потужності та низької точності призводять до частих супутніх збитків при ударах, зазначають експерти. СБУ затримала російського агента воєнної розвідки, який здавав ворогу інформацію для обстрілів Житомирщини і планував вступити до розстрільних груп окупантів. Силовики встановили, що зловмисник надавав своєму російському куратору дані у вигляді карти з прив'язкою до місцевості щодо розташування військових об'єктів ЗСУ та підприємств виробника оборонної продукції на території регіону. Отриману інформацію агресори використовували для масованих ракетних обстрілів по важливій інфраструктурі. Зловмиснику загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У разі окупації регіону ворожий агент планував вступити до лав так званих розстрільних груп для катування і вбивства місцевих жителів. Встановлено, що зрадником є мешканець Коростеня, який раніше працював на одному зі стратегічно важливих заводів. У поле зору російських спецслужб потрапив через свою проросійську позицію у заборонених в Україні соцмережах.